Збитий Іл-76, руїни, загиблі та жахлива пам'ять. У Дніпрі нагородили військових, які захищали Луганський аеропорт. Бої, що тривали влітку 2014 року, залишили грубий шрам в історії країни. Всеукраїнська громадська організація учасників бойових дій створила медалі для військових 25-ї окремої повітряно-десантної бригади і 15 жовтня нагородила героїв. Ті декілька місяців 2014 року у спогадах солдатів відбилися довгою та важкою обороною Луганського аеропорту. Багато поранених і, на жаль, загиблих. Одним із найстрашніших епізодів оборони став збитий літак Іл-76. Бої за аеропорт тривали більше 100 днів – складних, напружених і кривавих. Пройшло 2 роки, і тепер побратими зустрічаються не в окопах, а у святковій залі, аби отримати пам'ятну відзнаку. Було тяжело, знаходили в цьому всьому. Всегда все, ну, самое прекрасное, чтоб не совсем там как бы опускались руки. Ну, руки никогда не опускались, потому что мы знали, что мы делаем правильное дело. Медаль, яку отримали бійці, не державна. Її створила Всеукраїнська громадська організація учасників бойових дій. Її голова Микола Меньо каже, несправедливо, що нагорода за оборону Донецького аеропорту є, а про Луганський начебто всі забули. Нагороду отримали 118 бійців 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Є така відзнака за оборону Донецького аеропорту, і ми вирішили, побратими України, спілка наша, вирішила, що треба, щоб була справедливість, і нагородити за Луганську. Аеропорт, а як вони теж там дуже багато, і поранених дуже багато, і загиблих. Ця медаль дає преимущество, що це настоящий воїн, котрий приймав участь непосередньо в бою. Це є символ України, незламності наших воєнослужащих. Віталій Василенко після служби в армії пішов до нової поліції. Каже, захищати країну треба завжди, і не тільки під час бойових дій. Про нагородження відгукується дуже тепло. Незважаючи на жахи минулого, він був радий зустрітися з побратимами. Ні для кого не секрет, я думаю, кожен з ребят помнит грады, помнит мины, помнит окопы, помнит танки, помнит разрывы. Ну, такие вот моменты, они, наверное, у каждого в памяти отложились. Но самый такой печальный момент – это, конечно, гибель наших ребят, которые находились в первом борту Илюшка-76. Очень приятно, спустя столько времени, вот, сегодня встретиться с ребятами. Здесь жалко, конечно, что не все смогли приехать. Вот, эти лица, эта атмосфера – это, я бы сказал, праздник души. Аліна Цибульник, Макс Бодріченко, новини 9 каналу.